цій квартирі на 5-му поверсі будинку живе родина Артура Осадчука. Чоловік розповідає, відколи почався опалювальний сезон, температура в помешканні не піднімалася вище 16 градусів. Я був на котельні, сказали, що там в них через прорив на Петриківській і холодне опалення може бути зараз нижче. Це були в кінці листопада, і після цього батареї, в принципі, трошечки стали тепліші, але все одно вона температура далеко не відповідає комфортній. 2 дні назад я заніс листа в тепломережі про те, що в мене холодно і щоб поміряли температуру. Ще нікого не було. Андрій Осадчук каже, є проблеми із гарячою водою. 7 жовтня цього року я звернувся в тепломережі про те, що в мене температура гарячої води не відповідає нормі. Відповідно, прийшли працівники котельні, склали акт обстеження, і на той день температура води складала 40 градусів. Обіцяли дуже сильно, що на котельні будуть нові котли, і в нас температура підвищиться. Натомість температура гарячої води понизилась. А це котельня, яка подає тепло до будинку на вулиці Виговського, 13. Директор 4-го теплорайону, до якого належить котельня, Орест Шварчовський, коментувати ситуацію відмовився. Головний інженер підприємства тепломереж Віталій Грубенюк розповів, котельня працює на повну потужність. Там поставили, є нові котли, але на котельні працюють і старі котли одночасно, відповідно вони не дають на сьогоднішній день теплову енергію. Крім того, ми вже поміняли насосне обладнання і на котельні вже працюють нові насоси. Сьогодні у помешканні Артура Осадчука працівники тепломереж зробили заміри температури повітря. За словами Віталія Грубенюка, термометр показав 18 градусів вище нуля. В квартирах люди користуються неповіреними приладами метрологічними, відповідно, в нас прилад вимірювання температури є повірений і він показав в квартирі 18 градусів. Віталій Грубенюк також розповів, якщо у помешканнях тернополян температура повітря нижче 18 градусів, вони можуть звертатися в ЖЕК або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.